Владу 14. Хлопець займається хореографією 9 років. Харківський театр експериментального танцю «Аріра» вперше за півтора року повномасштабної війни на сцені в Хмельницькому. Танці – це як спосіб вираження почуттів, емоцій, домівка, в яку ти можеш завжди зайти та почувати себе комфортно в будь-яких обставинах. Мати Влади Вікторії розповідає, завдяки танцям у їхнє життя повернулося дитинство. Їхнє життя було зруйновано. У них була улюблена школа в очах, у них були однокласники і в них були танці. Школа онлайн, однокласники пороз'їжджалися. І залишилися тільки танці. Творчий проект «Діти України» вперше презентували в Хмельницькому. На сцені Палацу творчості дітей та юнацтва він об'єднав три танцювальних колективи з Хмельницького і Харкова. Театр танцю «Аріра», «Подолянчик», дитячу студію «Козаків Поділля». Гостей зустріли подільськими рушниками. Цей проект ми його назвали «Діти України». Ідея проєкту така сама – об'єднати дітей Сходу, Центру України і Заходу України. Ми будемо намагатись зробити все, щоб діти відчули, що вони єдина родина і що Україна – велика родина. Засновник «Подолянчика» Юрій Гуреєв вважав, діти не повинні змагатися. Спілкуючись, вони мають навчатися один в одного, каже випускник колективу. З таким новим поколінням підростаючим, і Україна переможе, і вона є незламна, неподільна. Тому цей проект є важливим для кожного із нас. Харків'яни презентували глядачам світлодіодне шоу, яке раніше бачили мешканці деокупованих міст. Під час благодійного концерту збирали кошти на підтримку ЗСУ та переселенців. Зараз в колективі основного составу, які були до війни, 5-6 дітей. 90% дітей – це діти ВПО. Вони пройшли через дуже багато труднощі, сиділи в підвалах і все, що угодно було. І зараз бачили взриви. Наша база, гімназія «Очах» на Жуках, вона просто знищена. Війна – це не таке річ, яка може нам не дати танцювати. Це прям серденько. Ірина Аріон, Микола Ярковський. Новини міста.